Нарколабораторії із товаром на 8 мільйонів гривень. На Черкащині та Київщині викрили три нелегальні виробничі потужності. Про це інформує прес-служба управління СБУ області. Діяльність нарколабораторій організували учасники міжрегіонального угрупування. Ті у власних домівках облаштували нелегальне виробництво. Прекурсори та психотропи збували у різні регіони країни через розгалужену мережу дилерів. Також через адміністровані інтернет-магазини. Правоохоронці затримали учасників угрупування на гарячому під час виробництва наркотиків. В процесі обшуків за місцями проживання фігурантів справи, а також у підсобних приміщеннях виявили обладнання для виготовлення наркокраму. Знайшли ще понад 100 кілограмів прекурсорів, майже тонну хімічних реактивів, партію амфетаміну та гроші, отримані від продажу товару. Сумарно орієнтовна вартість конфіскованого становить 8 мільйонів гривень. Це за цінами чорного ринку. Нині трьом учасникам угрупування повідомили про підозру у вчиненні злочинів.